Поліцейські встановлюють обставини двох ДТП з потерпілими. Близько 13-ї години у Тернополі на вулиці Дружби водій автомобіля Audi наїхав на пішохода. Потерпіла 63-річна тернополянка отримала травми. Інша автопригода трапилася у селі Ланівці Чортківського району. Водій автомобіля ВАЗ наїхав на підводу. Внаслідок ДТП водія гужового транспорту доправили до лікарні. «27 серпня близько 18-ї години на лінію 102 надійшло повідомлення від жителя обласного центру про те, що невідомий чоловік сідає за кермо автомобіля, ймовірно, у нетверезому стані. Поліцейські відреагували оперативно, встановили модель і марку автомобіля, його номерні знаки та розпочали першочергові заходи з розшуку правопорушника і транспортного засобу. Було виявлено даний автомобіль, який на вимогу працівників поліції не зупинився та продовжив рух, пришвидшивши швидкість. Даний автомобіль зупинили по вулиці Мазепи, 1. Правопорушником виявився 37-річний житель Тернополя. Чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння, що підтвердило освідування, проведене на місці події. Пане водій, надувайте зараз повне повітря легені. Не давайте так. Я знаю. Будь ласка, продуваємо. Нехай я продуюся. Ще. Є. Досить. Пане водій, ви пробайте в даному громадянину було проведено поверхневу перевірку та виявлено предмет, схожий на пістолет. Цей предмет було вилучено та на місце події було викликано СОХ для встановлення всіх подальших подій. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Автомобіль із саморобним причепом, завантажений деревиною, зупинили співробітники Кременецького відділу поліції в одному із сіл міської громади. Водій дозвільних документів на перевезення вантажу не мав. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група поліції. У ході перевірки стало відомо, що до злочину проти довкілля причетний 33-річний житель Рівненської області. Чоловік із допомогою електропили спиляв дерево породи дуб на території лісового масиву у селі Андруха Кременецького району. Деревину розділив на 17 колод для транспортування. Незаконно спиляне дерево та транспортний засіб правоохоронці вилучили. Сума завданих збитків встановлюється. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження.